Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля. І сьогодні я почав грати в Cities Skyline 2. Ось перше моє таке знайомство. І ось буквально 2 минути погравши, підключивши електроенергію, ось бачите, до підстанції. Звісно, ви тут можете побудувати ще, ось бачите, трансформаторна підстанція, також можете побудувати вугільну електростанцію, але є можливість підключення із зовні. Ну, та я підключив поки що із зовні. Звісно, електроенергію я буду закупати із свого бюджету. Ось бачите. Вже поклав ось тут каналізацію, сток каналізації, ну і звісно, забір води. Ну і ось так поки що, бачите, розбудовую, поклав ось тут житлові будинки, поки що розбудовую так, просто пробую, як це тут працює. Так, перше враження, звісно, гра змінилася в кращу сторону, все прикольно, ось ці дороги, прикольно все зроблено, така графіка вже більш, скажем, не схожа на мультяшну, а вже більш така схожа до реалістичної такої атмосфери. А навіть якщо ось так дивишся, бачите, інтересніше виглядає. Ну і ось вирішив я розпочати. Взяв ось таку мапу, тут сплошні озера, бачите. Дуже багато води, не дуже багато землі. Ось хотілося щось таке розбудувати інтересне. Ну і ось перші будиночки мої є. Звісно, нам необхідно бачити торгові зони. Ну, я думаю, що торгові зони я десь буду покласти ось тут. Звісно, можна було їх покласти ще ось по бокам, але, в принципі, давайте перед тим, як покласти торгівельні зони, ще треба покласти ось тут додаткові дороги. Ну, я тут тимчасово покладу. Най воно розбудовується. Бачите, мені дуже подобається, коли ось є ось такі будівельні майданчики. І тут працює цей висотний кран. Прикольно виглядає. І ось так зростають будинки. Бачите, і кожен будинок має якесь подвір'я. На подвір'ї щось, звісно, є. Інтересне, файне, прикольне. Коротше, класна атмосфера. Ну то давайте будувати дороги. Тут, звісно, будуються так, як і в минулій версії гри, але вже по дорогам прокладається, бачите, і вода, і каналізація, і, я так розумію, електроенергія. Так, ну давайте, най буде це центр. Так, ми і продовжимо далі дорогу. Потім з часом я зміню. Поки що можна робити ось так. Тут у нас вже показує, бачите, вугол. Зразу можна розмістити правильний вугол дороги, тобто 90 градусів, в принципі, і в минулій грі так було. Але ось тут воно більш яскраво показує, бачите, всі вугли, всі відстані, коротше. Давайте побудуємо. Ось тут трошки, бачите, неправильне розташування, то можна, звісно, видалити бульдозером, наприклад. Давайте я продемонструю. І можна побудувати заново, якщо вам потрібно. І ось, бачите, тут є така прив'язка, можна зразу прив'язувати приблизно, як би ви хотіли. Так, давайте. Так, це забагато. Давайте ось так, я думаю, що буде нормально. Є. Звісно, тут також я покладу комерцію. Най вона буде всередині. Не будемо тут щось видумувати. Коротше, будемо будувати поступово. Так, давайте ще покладемо будиночки. Нам мешканці потрібні. Так. Я, в принципі, давно хотів завантажити і починати грати, але я хотів зачекати ще деякий час для того, щоб гра
була більш оптимізована, напевно. Бо оскільки я дивився обзорів на гру, то якось вона не дуже була оптимізована. Вроді би грала нормально, а деякі інколи були баги. Ну то ось я почекав уже півроку і вирішив все ж таки спробувати. Ось так. Ну, поки будуються наші ось ці будинки, промзона і ось ці житлові будинки тут, то треба приблизно подивитися наше розташування ось таке. Продовжувати дорогу тут можна, звісно. Планую я розбудувати промзону десь в цьому районі, але так як поки що у нас закрита ця територія, то поки що будемо займатися цією територією. У нас тут проходить, бачите, магістраль, і тут би добре було з другої сторони покласти промзону. Тобто цей би острів був ізольований ось будинками такими житловими. І звісно, що ось це в зону комерційну, а ось промислову в зону краще було б її покласти тут. Тут є ближче виїзд на шосе і, в принципі, я завжди так стараюся будувати. Так, ну що, ось трохи пограв. Ось так, поки що розбудував. Нічого я тут не буду хімічити, придумувати. Будемо йти тако собі, як уже заведено гру. Так, і ось нам необхідно покласти цвинтар. Є цвинтар, і нам треба покласти... поліклінік, медпункт. Давайте десь покладемо в центрі. Давайте десь приблизно це буде центр. Так, що тут у нас? Давайте все ж таки причепимо його до... давайте до саме дороги широкої, не до вузької. Так, це у нас приблизно центр. Ну, давайте ось тут його і покладемо. Я думаю, що буде нормально. Так, настала ніч. Хотів сказати вечір, це вже ніч настала. І, звісно, нам треба прокласти ще з цієї сторони дороги. Так, треба витримати 90 градусів, я так розумію. Є 90 градусів. І давайте ось тут ще з'єднаємо. Так. Пробую поки що ось так просто грати. Як нам гра надала ось це місце, так я від цієї будуюся. Нічого не міняю. Ось ці дороги і прокладаю. Так. Тут, до речі, я поклав собі, ось бачите, два вітряка. І за допомогою них вже починає виробляти світло для свого поселення. Хотілося тут розмістити електростанцію. Бачите, вона така величенька, не така, як в минулій грі, що вона була маленька, її можна було покласти десь. Хотів би покласти її ось тут, де промзона буде в мене майбутнє. Хотів би її ось тут і покласти. Але, напевно, треба дойти до якогось розвитку, і тоді мені відкриється додаткове місце, верніше, і я зможу ось тут покласти промзону, і вже в промзоні розміщу ось цю електропідстанцію. Поки що у мене, здається, з світлом все нормально, бачите, ще поки що запас є. Тим більше я, якщо судячи по цих дротах, які проходжуть, бачите, типа електроенергія від вітряка поступає на місто. Давайте ось так подивитися. А я навіть, я так розумію, можу експортувати. Ось бачите, тепер вже електроенергія йде в обратному напрямку. Ось. По лінії електропередач, по ЛЕП великій. Поки що так. Потрошки і розвиваємося. Тут мені ще треба буде докласти ось таких будинків. Бачите, поки що я у мінусі. Ну, я думаю, що трошки ще треба відкрити комерції. І тоді я вже буду в плюсі. А так треба, в принципі, ще в економіку зайти. Ось. Так,
ось наша, ось тут доходи. Я так розумію, що тут треба ще гратися з цими доходами. Займи тут є, звісно. І ось. З цим ще треба буде розібратися, і я думаю, що потихоньку гроші будуть поступати у казну. Ну, ось ще трошки пограв, відкрилися у мене, бачите, території, які я можу освоювати. Ну, то давайте я буду починати ось тут. Так, ось тут я не можу ще поки що купити. Я так розумію, ще треба добрати якусь кількість. Я так розумію. Так, а ну, ні. Так, ну ось я докупив зону вже четверту, і ось тут, давайте не на паузі. Звісно, треба мені відкрити, ось бачите, сміттєпереробник, ось фабрику, чи як то для сортування цих відходів, тому що в мене ще немає. Ось бачите, тут уже навіть є початкова школа, середня школа, і звісно, є унікальні об'єкти. Мені надався на початку дом поп-музиканта, тобто можна побудувати ось такі достопримічательності. Ну, не знаю я ще поки що, де класти. Я, напевно, думаю, десь треба у центрі. Все ж таки, треба оприділитися з центром міста. І ось там я, напевно, і покладу. Я цей острів ось так і забудую ось такими районами, напевно, я так думаю. І потім вже, коли, скажімо так, більше получу ось різних інновацій, відкриттів, тоді я буду десь там розбудовувати трошки по-інакшому. Поки що будемо йти ось так, як є. Далі постараюся відкрити ще ось сюди, напевно, щоб підключитися до ось цієї дороги. І, в принципі, можна зараз починати розбудовувати ось тут промзону. Треба робити з'їзд і починати будувати. Промзону, напевно, вже буду більш широкими дорогами будувати, тому що, наскільки я знаю, то промзона потребує дуже багато ресурсів саме у пропускній способності автомобілів. Так, побудував я і промзону. Ось тут вирішив покласти смітник. Коли будуєш смітник, то ось определяєш зону, на якій він буде розміщатися. Ось спочатку поклав був тут електричні ось ці стовпи, які у мене ведуть до теплостанції, в принципі, і ось до міста, самого центра. Але потім прийшлося забрати, думаю, на цій території тут покладу краще ось сміттєпереробник чи звалку, як правильно. Коротше, одним словом, щоб тут у нас зберігалося сміття. Так, ну і в принципі можна розбудовувати промзону. Так. Ось бачите, вже відкрилася навіть друга плотність застройки, третя. А давайте спочатку попробуємо покласти якусь промзону. Ну, давайте оприділимо її ось тут. Надамо ось так. Оці всі внутрішні території. Ось так найбуде. Най тут розбудовується, бо нам необхідні гроші, тому треба щось випускати, виробляти. Одним словом, треба розвиватися. Так, тепер перейдемо сюди. Тут у нас ніби ось, давайте спочатку ось такі будинки. Давайте попробуємо ще побудувати, напевно, ось великої плотності будинки. Тому що я просто хочу подивитися, як воно виглядає. Ось бачите, так виглядає середня плотність. Ось тут трошки у мене вільне місце вийшло. Ну, нічого не буде. Економіка. Давайте в економіку зразу зайдемо. Подивимося, що у мене вже відкрилося ось сама економіка, можна не керувати. Давайте я покладу 65, торгівельна зона покладу 70. І промисловість покладу. Ну, взагалі її поки що нема. 11, 12, бачите. Я обично клав завжди 13%. Ну, давайте знизимо налог з, виходить, з жилих зон, а
на торгівлю трошки піднімемо. Ну і так само, в принципі, давайте на промисловість. Давайте спочатку 12, так як у нас уже, в принципі, торгівля більш-менш уже починає працювати, то промзона ще поки що розбудовується вже, будемо бачити пізніше. Обично, коли піднімаєш більше 13%, вкладеш 15%, то починаються якісь проблеми. Так, мешканців 571. Так, я хотів, звісно, ось ландшафт. Ось тут є, я так розумію, різні дерева, які можна садити. Ну, давайте посадимо щось. Ага, тут є навіть, бачите, можу тут зробити якийсь... Добре було би прив'язати, але я вже так уже тут розбудував. Давайте поки що не будемо прив'язувати. Давайте насадимо тут якихось дерев, файно. Ну, давайте це приблизно найбуде десь ось так. Не будемо заморачуватися багато. Так. Покладемо тут якісь невеликі саженці дерев. В принципі, керування таке саме, як в старій грі. Якби хто грав, складнощів з самою грою не буде. Тобто все, в принципі, схоже. Так, давайте ось тут. Так, дерево від дерева має бути, бачите, на определеному рівні. В минулій грі можна було їх насаджувати просто одне на одне, а ось тут уже, бачите, необхідно утримувати якусь відстань, пространство. Так. Звісно, я так розумію, дерево можна видалити. Ось, видаляється. Ну, давайте ще насадимо якісь інтересні різні дерева. Ну, давайте ще ось тут. Ще тут, які тут ще є дерева, інтересно. Так. Давайте ще ось такі. Ось бачите, маленькі дерева займають меншу кількість території для висадження, а ось великі побільше. Так, є. У принципі, най так і буде. Навіть ще тут можна висадити, ось бачите. Так, є такі території. Так, ну я дивлюся, що поки я тут висаджував, ось гроші починають потихеньку додавлятися. Так, і населення, в принципі, зростає. Це добре. І бачите, якось воно виглядає більш таке делікатне село в минулій грі. Теж файно вибудовувалося, але ну, мені здається, що тут набагато цікавіше виглядає зверху. Так. Бачите, ось починається, як в минулій грі. Типа завеликі налоги. Ну, давайте зменшимо вже до... Так, і так я ось додав, бачите, початкову школу, типу садочок, і вже середню школу, і якось, вроді би, з налогами все вирівнялося, ось налоги. Давайте попробуємо ще 11 покласти, ось так. І, до речі, ще поклав пожежну частину і ось поліцейську частину, і якби... Не знаю, людям, напевно, сподобалося, і вони вже готові платити такі гроші. Так, поки що заторів на дорогах немає. Тут, в принципі, це селище, або вже, напевно, таке невеличке районне містечко, воно вже достатньо велике. Так, я не розумію, що тут у нас сталося. Так, тут треба нам з'єднати, звісно. Так. Ось є, але чомусь я... Ага, це я односторонній зробив. Так, давайте, як тут треба... Як тут можна поліпшити, я не знаю. Ось так, напевно. Ось. Якось так. Ага, тут можна ось міняти. Ну, най буде поки що так. Заїзд. Звісно, було б краще... по-інакше зробити.
Так, тут у нас, напевно, ця була дорога. Ось так було. О, добре. Так, і ще одне, що нам, напевно, треба зробити, це автостоянку, тому що я бачу, що машин дуже багато. Можна зробити автостоянку і в ній назначити платню. Лише я не розумію, де її, як її покласти. То, може, воно ще не відкрито. Так, ну, в принципі, тут у нас так, лікарня є, цвинтар є, переробка сміття є. Ну, щось таке було невеличке знайомство. Це буквально відео в пару минут. Тому якби я потім буду ще продовжувати будівництво. Поки що ось так. До речі, відкрилося мені тут різні. Ось бачите, вже можу тваринництвом займатися. Поки що я це не буду робити. Пізніше. Каменоломня є. Якби є можливість далі розвиватися, але треба зайнятися ще розбудовою ось цих територій. Треба якомога більше покласти будинків. Напевно, я буду потім пізніше ось цю зону трошки перероблювати на ось таку більшої плотності. Я думаю, ну і в принципі, ось так, додати ще треба буде промислових зон. Тут треба буде розбудувати. Коротше, потихоньку будемо дивитися, що до чого, що тут відкривається. Парків поки що нема. Бачите, треба чи, так, етап розвитку 4 треба. У нас ще поки що немає, так розумію. Коротше, ще треба розбудуватися. Ось, бачите, вже є пожежа перша у нас. Щось горить, палає. О, пожежна машина їде. Давайте подивимося, як тут тушуть пожежу. О, бачите, тут навіть пожежні машини зовсім інакші. Так, машина заїхала і, певно, вона тушить. Так, я не розумію, тут катафалк приїхав, що вже когось ховають чи що? Так, ось, все окей. Є, є, ось, пожежна машина поїхала. Так, ага, підземна камера, ось де переключається, до речі, ось бачите, є тільки. Так, тут у нас радіо переключаємо. Тут у нас є об'єктив. Коротше, я так розумію, що тут можна ще по вулицях якось гуляти, лише я не знаю ще як. Так, що тут у нас пише? Нужен катафалк. Ось є. Добре, ось і у нас вже, а я так розумію, швидка приїхає. Так, так, бачите, яка швидка. Ну, тут, звісно, вже більш просунута графіка щодо машин, що взагалі. Ну, поки що така нота, знайомство, ось таке невеличке. Хто ще не грав, пропоную вам таки скачати і пограти в цю гру. Досить розслабляюча гра. Інтересно в неї пограти, побудувати. Ну, а на сьогодні, напевно, все поки що. Буду завершувати це відео. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, кому заходить, пишіть в коментарях, як вам така гра. Може, хтось не знав. Бувають ще такі випадки, що люди навіть не знають про таку гру. Хоча, в принципі, на сьогоднішній день, мені здається, що в Ютубі дуже багато різних блогерів знімають різні ігри, і тому я думаю, що більшість людей все-таки замітила, хто інтересується іграми, що така гра є. Ну, а хто, наприклад, не знав і хоче попробувати, то неодмінно скачайте. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, буде продовження, напишіть, що далі будемо будувати. А поки що, всім пока, мирного неба, щасливо.